22 листопада, знову вибори. Запитаємося сихівчан враження про них. Ні, не боялася. Нормально, я бачу, люди дотримуються дистанції, стараються не підходити близько один до одного. Ніби все нормально. Ні, я не переживав, буду триматися дистанції, оберігаюся своєю ручкою, щоб не передавалися епідемії. Та страшно, зараз страшно в магазин ходити, але треба свій вибір зробити. Безпечно, ми самі ж людям говоримо, будь ласка, і дистанція, і своїми ручками, і рукавиці. Дотримуються. Мені подобається їхня висока свідомість. Ввічливі всі працівники на дільниці. Добре було. В принципі, всім задоволена. Прийшла, проголосувала і додому. Безпеку дотримуються, бачу. Інформації було аж достатньо, аж забагато. Поки що дуже спокійно. Не знаю, можливо, мала явка, можливо, ще будуть люди, тому що минулого разу ми десь такий час приходили голосувати, було набагато більше людей. Менше кандидатів, менше вибирати було. Ну, на жаль, на там ті вибори мене не було, бо я захворіла. Очікування в першу чергу на більшу явку. Я думаю, що львів'яни мають досвід помилок, і вони повинні вибрати, кого вони будуть вважати. Зміни будуть, і що буде все так, як ми хочемо. Я навіть не сумніваюся, я твердо вірю. Ми нічого не очікуємо, щоб жити було нам добре. Садочки, школи добудувати в новобудовах. Очікування від виборів, що все буде справедливо. Як завжди, що кращого очікуємо, щоб стало легше жити і краще і веселіше. Це є волевиявлення, це є особиста думка. Якщо ви себе позиціонуєте як громадянин України, як львів'янин в даному випадку, ви мусите сказати своє вирішальне слово. В даному випадку ви обираєте людину, яка буде керувати вашим бюджетом. Краще я проголосую за того кандидата, за якого я хочу, або проти всіх. І, само собою, мій голос вже ніхто не використає. Діти повинні йти голосувати, це їхнє майбутнє, це їхнє життя, і вони повинні оце вибирати.